упершись в оборону Бахмута. Ворог намагається обійти місто з півдня і півночі. Так вважає аналітик Defense Express Сергій Згурець. Він пояснив, що окупанти прагнуть захопити Солидар для того, аби вийти на трасу, яка зі Слов'янська забезпечує Бахмут. За словами експерта, ситуацію навколо Солидара ускладнює ще й те, що раніше ворог захопив Яковлівку Бахмутського району. Цей населений пункт з півночі нависає над Солидаром і дозволяє ворогу завдавати удари по долині, де розташований Солидар. Ворог намагається з трьох боків атакувати місто. Туди будуть перекинуті додаткові підрозділи ЗСУ. Вибивати противника буде складно, і наша оборона стає жорсткішою. Будемо наступати та звільняти Донбас. Нині захоплення Солидара, очевидно, є головною ціллю для російських найманців. Попри те, що окупанти не повністю контролюють місто, ситуація там все одно є надзвичайно складною. За останні 4 дні загарбникам все ж таки вдалося просунутися в районі Солидара. І, як повідомлялося, нині у місті саме тривають стрілецькі бої. От саме так змінювалася ситуація у Солидарі впродовж останніх 4 днів. Ну, як повідомлялося, зараз у місті триває стрілецькі бої. Водночас, попри усі намагання ворога, наші бійці зберігають контроль над підприємством «Артемсіль». Воно розташоване поблизу цієї залізничної розв'язки. А також наші бійці тримають оборону у прилеглих житлових районах, які от саме тут вони якраз і тримають оборону, і окупанти ніяк не можуть звідти вибити наших захисників. Вони впевнено тримають оборону міста. Ну і за даними британської розвідки, частина бойових дій зосереджена на підходах до 200-кілометрових соляних шахт, що пролягають під підприємством. Швидше за все, окупанти прагнуть захопити Солидар для того, аби охопити Бахмут з півночі та порушити українські лінії зв'язку. Ну і окрім цього, вони не припиняли атакувати і сам Бахмут, а саме з району Підгороднього, а також нижче по лінії фронту в районі Кліщіївки, усього за 6 кілометрів від міста. Втім, попри усі намагання, окупанти навряд чи зможуть оточити Бахмут, адже Збройні Сили України зберігають стабільну оборону та контролюють усі шляхи постачання боєприпасів у місто. Сили оборони досі тримають рубежі. Незважаючи на важку ситуацію в Солидарі і досить важку ситуацію на півдні, ворог вирішив перегрупувати свої війська і бити по флангам, тому що пробити оборону в самому місті Бахмут їм не вдається, вони намагаються зараз обійти нас. Хочу сказати, що в Солидарі ситуація хоч і важка, але досить контрольована нашими військами. Хочу також згадати 93-ю бригаду, з якою ми тут воювали, яка 3 місяці поспіль героїчно тримала оборону і Солидару, і Бахмуту, наносила великі втрати противнику. Ми зараз наслідуємо ваш приклад, хлопці. Ми теж тримаємо, ми теж наносимо втрати противнику, їх втрати значно більше за наші. Досі техніку вони не можуть підтягнути до наших рубежів, намагаються штурмувати піхотою. Ми намагаємося усіма силами і засобами стримувати цю агресію. І будемо надіятися на те, що Збройні Сили України все ж таки витримають. І місто ми не здамо. Ну, за своїм бажанням ми точно не віддамо це місто нікому. Попри посилення тиску на Бахмут, Збройні Сили України чітко та злагоджено знищують ворога та навіть захоплюють зайняті позиції росіянами. Зокрема, вночі під прикриттям підрозділу вогневої підтримки оператори ССО провели штурм опорного пункту, який утримували сили загарбника. Зазначається, що завдяки злагодженій роботі бійці сил спеціальних операцій знищили 13 окупантів, а 5 було взято в полон.